Олівію вдарило у щелепу, зліва. То був якийсь правшеп. Твоя права рука була розбита та набрякла. Мені б чогось високого, м'язистого. Як думаєш, чи варто мені тебе запрошувати? Чим Олівія притягувала до себе цих чоловіків? Вона була необачною. У цьому вся Олівія. Здається, ти знервований. Тобі зручно? Сьогодні сталася жахлива подія. Було знайдено замерзле тіло Олівії. Чого я не розумію, так це чому ти змінив історію? Двічі. Преса роздмухує кожну нову версію цієї історії. Сподіваюсь, що хоча б на хвильку вона знайшла щось справжнє. Чому всі так швидко звинуватили Ніла? Питання не коли, а чому. Ви кохали Олівію, чи не так? Геть звідси. Просто гальмуйте! Добре, добре! Гальмуй, Джо! Не розмовляй зі мною так! Як ти можеш так робити? Коли побачиш це, зрозумієш, як все почалося.